Понад півстоліття минуло відтоді, як ці руки були молодими та ніжними. Гортаючи зараз сторінки воєнного альбому, Валентина Іванівна Погорєлова пригадує, як 16-річною операційною медсестрою її руки повертали з того світу не одного і не двох визволителів – сотні. Мала батьківщина Валентини Іванівни – Донеччина, звідки вона пішла на фронт. Та жінка дотепер згадує ріднокрай і має ті спогади і свою теплоту, і свій біль. Зозуля не пошкодувала лід для родини Погорєлових. У січні Валентина Іванівна відсвяткувала 90-річчя, а її чоловіка не стало у 95 років. От я і ходила на фронт, село Студінок, Краснолиманського району. От Красного Лимана 28 кілометрів по железній дорогі, а от Слов'янська 40 кілометрів. Февраль місяць, ну, як-то снігу було мало, тільки вітра, розумієте, погода, ну, от така от. Мягче далеко, чем это. Ну и вот так. И вот как начали нас бомбить. Мы побросали все. Та найбільшим святом і дотепер для старенької є визволення Кривого Рогу. Перемога над фашистами здобута дорогою ціною, тож віддячити тепер сторицею чи й можна. Невеличкою доброчинною допомогою, продовольчим набором з необхідними продуктами традиційно вітають ветерана криворізькі підприємці. Завітали до бабусі напередодні зимового Криворізького свята Перемоги. Завдяки соцпроекту «Зігріємо турботу ветерана» станом на сьогодні пільгами у торговельному та побутовому обслуговуванні користується 1500 інвалідів та учасників бойових дій Другої світової війни. Подарки вот такие, как вот Валентина Ивановна, мы каждый год поздравляем ее с днем рождения, с знаменательной датой, день освобождения Кривого Рога от немецко-фашистских захватчиков. В принципе, мы стараемся помогать людям в меру своих сил. Старі світлини Валентини Іванівни багато про що розповіли, як і сама жінка-ветеран. Журба та дещиця радощів – такий скарб залишився у душі кожного з війни. Не найбільше багатство, годі казати. Дяка всіх наступних поколінь за нього неоціненна. Ірина Павленко, Микола Замковий, програма «Місто».